Привіт усім, сказав ураган Сенді та затопив половину ігрових сервісів Xbox. Ми теж кажемо привіт усім, однак ми не Сенді, а другий випуск Open Brief, який поділиться свіженькою збіркою новин та чуток. Отже, поїхали! Чи попливли? Менше з тим. Сьогодні у випуску дата виходу GTA 5. Перші оцінки Hitman Absolution. Доповнення до медальки та Skyrim та багато іншого. Для початку варто сказати, що цього року лише дві гри набрали більш ніж по мільйону передзамовлень. Як ви вже могли догадатись, це явно не Train Simulator чи інша журбинка. Цими двома іграми стали Halo 4 і Call of Duty Black Ops 2. Причому код дрючить Halo лише на якихось 100 тисяч передзамовлень. Нагадаю, це вже не перше протистояння цих двох проєктів. У 2007 році Halo 3 вже зустрічалася з Call of Duty 4, а 2010 рік приніс протистояння першого Black Ops та Halo Reach. Результати, звісно ж, досить несприятливі, оскільки Halo 4 побачить світ 6 листопада і вийде виключно на Xbox 360. В той час як Black Ops 2 трішки пізніше, 18 листопада, та стане доступний для Xbox, PlayStation 3, ПК, а згодом і для Wii U. Якби ж Halo виходила на усі платформи, Call of Duty соснули б добрячого тунця. Rockstar з радістю, ще не дуже, повідомляє про те, що Grand Theft Auto 5 очікується до запуску по всьому світу навесні наступного року на Xbox 360 та PlayStation 3. Крім цього, починаючи з листопада цього року, гра стане доступна для попереднього замовлення у всьому світі, а шанувальники можуть очікувати безліч нової інформації, яка буде опублікована в листопаді. Нові арти по грі так само стануть доступні найближчим часом. ПК-версія поки в сраці, що дуже схоже на Rockstarів. Довгоочікуваний лисий задротовбивчий Hitman Absolution отримав перші оцінки від світових критиків. Зокрема, Official PlayStation Magazine оцінили гру в 9 з 10 балів, переконуючи хом'ячків, що всі фішки з попередніх ігор серії перенесені буквально на новий рівень. Чекпоінти з підказками не псують враження від гри, оскільки лисому та обережному все ще приходиться бути не менш лисим чи обережним, ніж у попередніх частинах. Official Xbox Magazine також оцінили гру в 9 з 10 балів, назвавши її кращою грою в жанрі та запевняючи, що фанати знайдуть у ній все, чого їм не вистачало у минулих частинах. Що ж, чекаємо в новому Hitman рожевих поні та більше волосся. Реліз гри відбудеться 20 листопада на ПК, Xbox 360 та PlayStation 3. А поки критики хвалять щойно пережованого Хітмена, засуджений ними Medal of Honor Warfighter демонструє новий трейлер, присвячений мап-паку Zero Dark Thirty. Дане доповнення містить лише дві карти – Dara Gun Market і Chitral Compound, де, як стверджується, переховувався Бен Ладен. Концепція доповнення заснована на одноіменному фільмі Catherine Bigelow і полягає у пошуку та ліквідації Усама Бен Ладена. За цю хрінь розробники просять цілих 10 грьобаних баксів, частина від яких буде спрямована на благодійну програму електронного Electronic Arts Project Honor, що пояснює високу ціну, однак небагатьох геймерів стимулює купувати DLC, враховуючи також той факт, що гра вийшла, м'яко кажучи, досить посередньою. Вихід DLC відбудеться 17 грудня, і, ймовірно, йому радіти будуть лише ті, хто зробив передзамовлення на саму гру. Їм пак з картами дістанеться фактично за собівартістю, тобто безкоштовно. А нехай нова медалька не розчаровується через низькі бали, бо оцінки 007 Legends ще гірші. Гра так і вигукує, що Activision зовсім не постарались і випустили гру вкрай сумнівної субстанції. Безідейність і погана графіка – кращі друзі 007 Legends. Автори багатьох оглядів відзначають, що грають у гіршу версію чергового Call of Duty. Куди вже гірше то? Якщо бути чесним, то знайшовся портал, який, активувавши Петросян мод, виставив новому агенту аж 8,5 з 10. Ну а заслужений середній бал на Metacritic – 49 із 100.
Microsoft тим часом просто взяла і підсумувала прибутки першого кварталу поточного фінансового року. Світові продажі Xbox 360 досягли ще однієї неадекватної позначки – 70 мільйонів консолей. Нагадую, що у червневому звіті фігурувала цифра в 67 мільйонів. З липня по вересень американська компанія реалізувала 1,7 мільйона приставок. На 600 тисяч менше, ніж за аналогічний період 2011-го – найприбутковішого року для Xbox 360. Ще одна цікава особливість полягає у тому, що 360 продовжує займати все більший відсоток американського ринку стаціонарних консолей. Якщо у червні це було 47%, то зараз вже 49%. Більше 20 місяців вона є системою номер один за продажами. Кількість користувачів Xbox Live виросло ще на 15%. Дивина та й годі. Довгоочікуваний Halo 4 атакуватиме ринок на початку листопада і фактично є єдиною причиною для купівлі консолі, не враховуючи цицькатих подруг, для яких купується Kinect. If you know what I mean. І якщо мова пішла про ігрові компанії та інші ігрові сервіси, то варто згадати, що IGN на даний час все ще знаходиться на акціоні. Ціна питання – 100 мільйонів доларів. Все це трапилось після того, як її прабатько в особі News Corporation не зміг знайти покупця. Якщо вірити газеті The Wall Street Journal, компанія довірила інвестиційному банку Allen & Co. продати з молотка її бізнес. IGN є одним із найбільших ігрових ЗМІ у світі. Згідно з доповіддю, потенційний продаж бізнесу сповільнився у зв'язку з відходом керівництва, в тому числі президента фірми Роя Баха. У 2005 році News Corporation придбала IGN за 650 мільйонів доларів. Може би то Опенгеймер на дівуль обміняти? Воу, хлопці мене приб'ють. Але ж сісічки... Згідно з даними некривих на руки гравців, які отримали доступ до файлів свіжого апдейта до Skyrim, наступне доповнення до гри буде носити назву Dragonborn. У файлі також фігурує назва DLC 2. Тепер з'явиться можливість осідлати дракона. Жартую, буде можливість будувати свій лунапарк. Чи осідлати дракона? У всякому разі буде присутня локація з провінції Morrowind. Як відомо, у грі вже була заготовка Солтскейма, Варденфела, а також імперського міста в провінції Сіроділ. Нові квести будуть розгортатись в локаціях Солтскейм, Тельвані, замок Карстах, храм Мірак, Готем, Лос-Анджелес та Брюховичі на Львівщині. Солтскейм розташований на схід від Скайріму і на північний захід від Вардерфела. На острові переховуються залишки данмерів, які втекли від навали аргоніанців. Ви пам'ятаєте цей праведний шок, в якому сиділи геймери на демонстрації Agnes Philosophy Tech Demo на минулому E3? Next-gen руші розфуфирений ефектами, деталізованими модельками і купою інших фішок по-справжньому здивував публіку. Цими днями в мережі з'явились чутки, згідно з якими Square Enix приступили до розробки нового проекту в серії Chrono – Chrono Trigger, Chrono Cross – з використанням того самого рушія Luminous Engine. Доволі таки давно ходили чутки про створення нової частини, однак вони так і залишились на рівні чуток. Як стверджує джерело, проект все-таки залишився живим, і ціла армія ветеранів геймдизайну захоплено чекає виходу гри. Тим не менше, враховуючи можливості рушія, ми навряд чи побачимо гру раніше виходу платформ наступного покоління. Можливо, хоч це змусить товсту сумів консольників рухати булками та штампувати нові консолі. Дін Холл представив перші скріншоти самостійної версії гри DayZ. На скрінах зображений інтер'єр можливих приміщень у грі. Варто відзначити, що робота над грою ще не завершена, а скріншоти відображають лише роботу з базовими текстурами і освітленням. Вихід самої версії гри DayZ очікується в грудні. Процес виходу гри буде аналогічний Майнкрафт, тобто реліз гри відбудеться в статусі альфа, потім перейде в бета і тоді до фінальної стадії виходу. У грі передбачається розширена версія знущання над школярами, тому редакція нетерпінням очікує на повноцінну версію гри. Девід Кейдж, якому впору вже записувати свій власний щотижневий подкаст, знову хвалить стару як світ PlayStation 3. Для засновника Quantic Dream технології стоять далеко не на першому місці, і тому він з великим задоволенням випустить свій проект на вже розкрученій консолі, не бажаючи чекати виходу нової приставки. Ну і дарма. За його словами, PlayStation 3 до цих пір залишається дуже потужною приставкою, і після виходу Beyond люди будуть здивовані, на що вона ще здатна.
З'явилося перше сюжетне DLC для Sleeping Dogs під назвою Nightmare of North Point. DLC з тематикою Хеллоуіна принесе трішки упоротості та купу неформалів в Гонконг. Неформалами виступлять зомбі. Так, це знову вони. Розробникам очевидно пороблено, бо цього разу вони об'єднали вигадки про зомбі та китайську міфологію. Доповнення розповість історію члена банди, якого тріада катувала, а після того вбила. Йому це, звісно ж, не сподобалось, тому він просто бере і повертається до життя з армією нежиті. Доповнення має також додати китайських вампірів. Ціна нового DLC поки не розголошується. В метро Last Light буде тільки одиночна кампанія, у всякому разі до релізу. Команда 4A Games розглядала різні варіанти мультиплеєра, проте після виставки E3 розроби повністю зосередились на одиночній кампанії. В основному це було пов'язано з інтересами гравців, адже їх в першу чергу цікавить в метро Last Light одиночний режим і цеглинки під кріслом. Звісно, поки немає ніякої гарантії, що мультиплеєр з'явиться в метро Last Light навіть після релізу. За чутками, Valve займається розробкою проекту під назвою Stars of Baratrum, події в якому розгортаються в космосі. Згідно ігровому форуму Face Punch, надані їм скріншоти є зображенням нової гри від Valve. Сайт заявляє, що гравці зможуть пілотувати різні кораблі. А сама гра досить велика і амбітна, містить величезний відкритий світ для будь-якої подорожі. Концепт-арти були надані Пітером Кеннігом, колишнім співробітником Valve. З часу звільнення з Valve Кеніг працював художником-фрілансером, так що його арти можуть бути звідки завгодно. Кого-кого, а тролів у Valve не бракує, включно з бувшими працівниками. На цьому випуск коротких новин добігає свого логічного завершення. Більше новин, релізів, анонсів та іншої лабуди шукайте на сайті. Випуски Open News, Open Digest та Open Mobile шукайте на нашому каналі. Стріми дивіться по середах. З вами був Open Хубабуба. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сайонара! Як відомо, у грі вже була заготовка Солстхейма. Хто ті назви придумаємо? Солстхейма. Привіт, мене звати Стьопа. Привіт, а я Іван. Ти звідки? Я Солстхейма, а я з Вондерфелла. Будемо дружити, ми упороті. Я вже зрозумів, звідки беруться упороті люди. Вони беруться з Холсхейма. The Upporten Scrolls Morrowind, The Upporten Scrolls Oblivion, The Upporten Scrolls Skyrim.